дуже болючими. Наприклад, ви знали, що Губка Боб не від початку був головним героєм? У це важко повірити, знаю. Тож дивіться далі, і ви зрозумієте, чому обрали саме його. Агов, дітлахи, ви готові? Так, так, капітане. Не чую вас. Так, так, капітане. Хто живе в океані на дні? Сквідвард Щупаленко. Хтось зелений, куди не зерни? Сквідвард Щупаленко. Хто завжди перший, за ним не жени? Сквідвард Щупаленко. Наступний. Агов, дітлахи, ви готові? Так, так, капітане. Я не чую вас. Так, так, капітане. О-о-о-о-о-о-о! Хто живе в океані на дні? Патрік Зірко. Ні. Агов, дітлахи, ви готові? Так, так, капітане. Не чую вас. Так, так, капітане. О-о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 
Хто весь червоний, куди не зерни? Юджин Крабс! Хто завжди перший, за ним не жени? Юджин Крабс! Ідіть сюди до татка!